Україна об'єдналася заради миру. І ще заради миру об'єднує увесь світ. Російські війська не знають межі зла. Та це війна за незалежність, і ми зобов'язані перемогти. Кременчуцькі новини в ефірі. Наші журналісти працюють для вас нон-стоп. Тож ми розпочинаємо. «26 березня в Україні відзначається День Національної гвардії України. Зараз підрозділи Нацгвардії беруть активну участь у війні з Росією. Боронять Харків, Маріуполь, Київ та інші міста України. Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький привітав нацгвардійців, що боронять Україну та Кременчук». 26 березня відзначається День Національної гвардії України. Зараз, коли в Україні вже більше місяця триває масштабне вторгнення російських військ, відзначати і дякувати тим, хто боронить нашу країну, надзвичайно важливо. Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький привітав кременчуцьких нацгвардійців та подякував їм за службу і захист України. Я щиро дякую нашим гвардійцям за їхню мужність, за звитягу, за те, що вони в передніх лавах захисників України. Щиро вітаю хлопців, дівчат, бійців і командирів Національної гвардії з їхнім святом, з Днем Національної гвардії України. Українські нацгвардійці охороняють громадський порядок, органи державної влади, важливі державні об'єкти, спецвантажі і проводять пошукові заходи. Вони одними з перших прийняли бій на Донбасі у 2014 році і героїчно захищають Україну зараз. Вітаємо Національну гвардію з професійним святом. Слава героям! Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Кременчук поступово стає потужним медичним центром, у якому проходять лікування біженці та військові. У нашому місті з перших днів війни надають допомогу тим українцям, які цього потребують. Не залишають медичну галузь Кременчука поза увагою іноземні гості, які прагнуть надати гуманітарну підтримку нашому місту. Подробиці у нашому наступному матеріалі. Міжнародна підтримка кременчуцької медичної галузі посилюється. Днями до нашого міста завітала група іноземних волонтерів-медиків з Великої Британії. З гостями зустрівся міський голова Кременчука Віталій Малецький та продемонстрував їм потужності кількох лікарень міста. Лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька та міської дитячої лікарні. Відвідали також відділення, у яких наразі активно тривають ремонтні роботи, адже за дорученням Віталія Малецького медична галузь Кременчука має бути на 100% готовою до надання допомоги пораненим військовим та цивільним громадянам. Іноземні волонтери гідно оцінили розвиток медицини нашого міста і пообіцяли надати гуманітарну допомогу в тих сферах, яких потребує Кременчук. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Як врятувати життя пораненому, при тому не опинившись на його місці? Американські медики приїхали до Кременчука, аби поділитися з нашими військовими знаннями з тактичної медицини. Про делегацію військових медиків та чому саме вони навчали бійців територіальної оборони – дізнайтеся далі. Тактична медицина – невід'ємні знання, які мають бути доступними для кожного, особливо у часи війни. Військові, що захищають нашу країну, обов'язково мають знати, як надати собі та постраждалим першу домедичну допомогу. З метою обміну фахових медичних знань до Кременчука приїхала делегація медиків з Америки, які зі свого досвіду розповіли бійцям тероборони, як надати допомогу на передовій лінії. Деніел Вілбурн, фахівець із Сполучених Штатів, розповів про те, як правильно надавати допомогу у фронтовій зоні та що саме варто першочергово зробити. Сьогодні ми будемо проводити тренінг із швидкої домедичної допомоги для місцевих військових та представників міської територіальної оборони, аби вони змогли врятувати більше життів. Нас, військових медиків, навчили. Ми маємо вміти накладати джгут до того, як в нас влучить куля, що важливіше, ніж вміння користуватись гвинтівкою, тому що ми знаємо, що саме військові більш схильні отримати смертельні поранення. Деніел – парамедик Збройних сил Сполучених Штатів, який розпочав свою кар'єру як морський піхотинець. Він побував у багатьох гарячих точках, де й отримав необхідну практику у військовій медицині. Цими знаннями він вирішив поділитися з українськими військовими.
За 15 років служби, 7 років я провів живучи, працюючи і воюючи за кордоном із місцевими мешканцями та військовими. У містах, як Ірак, Сірія, Ливан та на західному березі річки Ливан та в інших гарячих точках Африки. Тому ми вважаємо, що досвід із тактичної медицини, який в нас є, може допомогти не тільки цим військовим, а й мирному населенню, яке в першочерговій небезпеці. Ніякі мовні бар'єри не завадять вивченню важливих аспектів тактичної медицини. У нас є довідкові карти із тактичної медицини. Також ми підготували презентацію, яка викладена українською мовою. Відеопрезентація англійською, але ми будемо демонструвати все наочно. Аби врятувати жертву, не потрібно знати мови. Ці знання універсальні. За думкою бійців тероборони, обмін практичними навичками у такий час надзвичайно важливий, а отримані знання можуть врятувати багато життів. Зараз такий час, що будь-яка інформація, яку ми отримуємо, то є важлива. Любі медикаменти, любі знання, вони не бувають лишніми. Тому ми впитуємо як оті губки, як то кажуть. Обмін то є дуже важливо, то непогано. Ми кажемо своє, вони кажуть друге, і ми доповнюємо друг друга. Ці знання важливі не тільки для солдата на полі бою, а для цивільних громадян. Кожна людина має знати першу допомогу при обстрілах, при опіках, при бомбардуванні. То все рятує життя. Кременчуцька територіальна оборона готова дати відсіч ворогам. І завдяки лекції від американських колег вони знатимуть, як це зробити і залишитись живим та здоровим. Дар'я Кимець, Іван Каченко, Кременчуцькі новини. Навіть в умовах війни логістична компанія «Нова пошта» намагається працювати у звичному режимі та приділяє особливу увагу допомозі українським військовим. Якими послугами наразі кременчужани мають змогу користуватися – дивіться далі. У зв'язку з війною в Україні наразі важливо, щоб підприємства поверталися у звичний режим роботи та відновлювали економіку країни. З такою метою «Нова пошта» з першого дня вторгнення російських військ на територію України працює на благо батьківщини та своїх користувачів. «Нова пошта» не припиняла своєї роботи, і навіть під час початку війни не відкрилось буквально декілька відділень через те, що співробітники просто злякались за своє життя. Але «Нова пошта» відновлює свою роботу поступово там, де це можливо, відкриває відділення все більше і більше терміналів для обробки вантажу, для допомоги країни, для доставки гуманітарної допомоги. Більше половини відділень працює. В кожному районі міста обов'язково відкрити хоча б одне відділення «Нової пошти». Закликаємо інтернет-магазини та підприємства повертатись до роботи там, де це можливо, аби відновлювати нашу роботу, роботу всієї країни та піднімати нашу економіку. В перші дні війни вантажообіг пошти впав у 20 разів. Але з кожним днем все більше кременчужан звертається до послуг лідера поштової логістики. Навіть у містах, де зараз тривають обстріли, мережа доставки «Нової пошти» намагається зробити все для зручності своїх клієнтів. У Києві та Харкові працюють деякі чергові відділення, деякі відділення працюють на видачу та відправку вантажу, деякі працюють на видачу гуманітарної допомоги. «Нова пошта» намагається в першу чергу зробити зручним користування послугами для клієнтів. І клієнти дуже активно звертаються за послугами. І у нас є багато різних послуг, у нас можна сплачувати і комунальні, і зняти готівку своєї карти. Клієнт приходить, надає свої дані і знімає готівку на відділенні, будь-яку суму можна зняти, яка є на відділенні в наявності. Окрему увагу сервіс доставки приділяє допомозі військовим Збройних сил України. В перший день війни «Нова пошта» відправила 25 мільйонів на допомогу ЗСУ. «Нова пошта» має гуманітарний проєкт, і на час війни «Нова пошта» збільшила його в два рази. Тобто клієнти, які користуються гуманітарним проєктом, мають можливість відправити в два рази більше посилок, ніж було до війни. «Нова пошта» створила гуманітарну допомогу «Глобал». Тобто ми завжди надавали цю послугу як міжнародні відправки, але зараз це як міжнародна гуманітарна допомога. «Нова пошта» в багатьох містах Європи приймає допомогу як від звичайних людей, так і від підприємств, від організацій і доставляє її в Україну, в будь-яку точку України, куди це можливо, безкоштовно. Кожного ранку «Нова пошта» оновлює інформацію щодо працюючих відділень по всій країні. Тому для зручного пошуку мережа поштової доставки створила чат-бот. Також «Нова пошта» надає роботу людям, які були вимушені покинути рідні домівки через ситуацію в країні. Ми намагаємось відомлювати свою роботу, намагаємось переселенцям, люди, які вимушені були переїхати з своїх домівок, надавати роботу в містах, де це є можливо. І деякі люди звертаються за допомогою самостійно в будь-які гуманітарні куточки, аби хоч якось, поки немає роботи, немає їхньої місця роботи, так як там ведуться бойові дії, допомагати країні. Інші йдуть працювати на відділення. Більшість людей, які зараз не мають роботи в своєму профілі, йдуть допомагати на відділення, на термінали, щоб швидше доставляти вантаж на адреси отримувачів.
Кременчужани задоволені послугами нової пошти, бо вважають це дуже зручним. Я майже кожен день відправляю нової пошти, тому що працюю у сфері продажу дитячої одежди. Я думаю, всі, мабуть, раді, що робить пошта. Дуже удобно, і я можу заказувати те, що хочу, і отримую все. Можу два рази в місяць, три рази в місяць, часто. Я доволі часто користуюсь услугами нової пошти. Удобно, нам зараз в Харків потрібно посилку відправити. Ми прийшли, відправили, в Харкові отримали. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Агресор скидає на мирні українські міста фосфорні бомби, що заборонені в усьому цивільному світі. Фосфорні снаряди викликають болючі опіки, а дим від них – за духу і навіть смерть. Більш детально про смертоносну зброю – дивіться далі. Російські війська застосовують фосфорні бомби. Такі снаряди виглядають як салют, але його залпи несуть смерть. Бомби одночасно є і запалювальною, і хімічною зброєю. Фосфорні бомби містять білий фосфор – речовину, що при контакті з повітрям самозаймається. Тому неможливо просто зупинити його горіння. Єдине, що можна зробити – це припинити до нього доступ кисню. Інакше він буде горіти доти, доки не вигорить весь до кінця. Якщо фосфор потрапив на одяг, то цю річ терміново потрібно зняти. Якщо є змога, у цей час поливайте пошкоджену ділянку водою або взагалі зануртеся у воду. Найгірше, коли фосфор потрапляє на шкіру. Палаючий фосфор липкий, як смола. І тому, коли він горить, видалити його з предметів чи шкіри просто неможливо. В такому разі треба негайно припинити доступ кисню до нього, накривши палаючий фосфор мокрою ганчіркою, тканиною, землею чи навіть просто грязюкою. Видаляти фосфор зі шкіри можна тільки під шаром холодної води, інакше він зразу знову загориться. Не чіпайте частинки фосфору голими руками. Місце опіку необхідно промивати водою 15 хвилин і накласти вологу марлю. У жодному разі не використовуйте вату, а також перекис водню. Коли перекис розпадається, утворюється вода та кисень, і фосфор може загорітися. Ще одна небезпека – це пари фосфору. Унікайте вдихання диму. Тому що при горінні білого фосфору утворюються величезні білі клуби диму – фосфор 5 оксиду, який легко реагує з водою з утворенням ортофосфорної кислоти, що призводить до подразнення дихальних шляхів, задухи і смерті. Фосфорні бомби заборонені Женевською конвенцією. Але російські нелюди зазнають в Україні поразку за поразкою і вже не гребують скидати на мирні міста снаряди, які поза законом у цивілізованому світі. Ірина Серьогова, Кременчуцькі новини. Сьогодні для дітей-переселенців, які наразі живуть у Кременчуці, знову організували свято. Разом з волонтерами та батьками діти відвідали лазертаг-арену квест-кімнати «Адреналін», аби відволіктися від ситуації в Україні та легше впоратися зі стресом. Детальніше дивіться далі. Запал в очах, виплеск адреналіну та нові емоції отримали сьогодні діти-переселенці, яких запросили до лазертаг-арени у ТРК «Галактика». Лазертаг – це командна гра зі справжньою кіберзброєю. У цій грі діти не відчувають болю, не забруднюють одяг, не отримують синців, а лише на перевершення враження та емоції. Сьогодні к нам приїхала велика компанія переселенців з різних городів. Ми запустили їх в лазертаг, на нашу дитячу зону відпочинку, поэтому вони теж розвлікаються і теж немного відпочивають. Лазертаг – це отлична емоціональна гра, де можна побігати, активно відпочити, пострілятися, повеселитися. Дуже весело і забавно. Особливо важливо, аби діти відволікались від ситуації, яка склалася в Україні через війну, спілкувалися з однолітками та хоча б ненадовго повертались в атмосферу мирних часів. Саме тому волонтери постійно організовують різні заходи для переселенців, аби їм було легше в емоційному плані пережити події, які зараз тривають в Україні. Сьогодні завдяки квесту «Адреналін» ми маємо змогу повести дітей-переселенців для того, щоб розважитися. Є можливість у дітей погратися в дитячих, а також для бажаючих є можливість пограти в лазертаг, для того, щоб відволіктись, для того, щоб стало спокійніше і взагалі підняти один одному настрій. Дітей супроводжують їх батьки, а також волонтери молодіжного правду Кременчука. Більшість дітей сьогодні вперше грали у лазертаг, тож очікувані від гри були багатообіцяючими. Ми приїхали з Золочева Харківської області. Я раніше грала, мені сподобалось. Я думаю, тут теж буде добре. Не грав. Ніколи. Тільки планували грати. Хороших впечатлень.
Доки більш дорослі діти бігали лабіринтами, граючи в лазертаг, наймолодші не нудьгували. Малеча гралася у дитячій зоні відпочинку, спілкувалася та проводила весело час. Хорошо, що в таке час організовують такі от мероприятия для дітей. Нам просто ми прийшли сюди, нам вчора було 5 років день народження, тому хоч такий, хоч праздник, ну не празднуємо в таке час, ну хоч такий от. Для ребенка. Спасибо владельцам этого всего, что организовывают для детей такое вот мероприятие. Також у квест-кімнаті «Адреналін» на всі послуги до кінця березня. Для кременчужан діють скидки у 50%, а переселенці можуть безкоштовно відвідати будь-яку кімнату. Також ми предоставляємо абсолютно безплатно всі наші услуги для біженців і переселенців з інших городів. До кінця марта діє скидка 50% для всіх жителів нашого міста. Тому приходьте, відпочивайте. Позитивні емоції, вони успокоюють. Записатися до квест-кімнати, лазертаг-арени чи дитячої зони відпочинку, а також дізнатися додаткову інформацію ви можете з номером телефону, що бачите на екрані чи на сторінці в Інстаграм. Пам'ятайте, що навіть у такий важкий час для України необхідно відпочивати та відволікатися від навколишньої напруженої ситуації. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. В ніч з суботи на неділю 27 березня Україна переходить на літній час. Саме сьогодні вночі не забудьте перевести стрілки годинника на годину вперед. Як до цього ставляться кременчужани, дізнайтеся з наступного сюжету. Сьогодні вночі Україна знову перейде на літній час. Стрілки переведуть на годину вперед. Україна почала переводити час у 1981 році. Це зробили для того, щоб економити електроенергію та подовжити світовий день. З того часу Україні неодноразово намагались скасувати цю традицію. У 2011 році це сталося. Але країна, яка планувала залишитись на літньому часі, через місяць відмовилась від такої норми, аби не створювати незручностей під час проведення в Україні чемпіонату Європи з футболу влітку 2012 року. Друга спроба була у 2021 році. Проте Верховна Рада не ухвалила проєкт та відправила його на допрацювання. Тож цьогоріч стрілки годинників знову переведуть. Думки кременчужан стосовно цього розійшлися. Відмінити ці переходи і ні на зимові, ні на літні не переходити. Як і Європа живе? На зимні. Мені здається, так день длиннее, як-то времени більше. Ну, не знаю, мені більше подобається зимнє время. Нам удобно, щоб переходу не було, як раніше було. Ну, то, щоб то время осталось, як раніше, по якому времени жили. Зимнє лінія не було. Отак нам удобніше. Если честно, без разницы. Мы не ощущаем как-то разницы между летним и зимним особо. Мы переходим легко, да. Да я уже на потерял летнем. Время. На летнем. Тебе без разницы, главное, чтобы это мирное небо, чтобы было. Какое время? Тож не забудьте, що 27 березня о 3 годині ночі треба перевести стрілки годинників на годину вперед. Таким чином доба буде скорочена на одну годину. Проте в подальшому це дасть свої плюси. Сутінки за годинником будуть пізніше, що дозволить українцям довше працювати на подвір'ї та у полі, та на прогулянці насолоджуватись гарною погодою. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Ворожі сили щодня зазнають нищівних втрат. І це вкотре доводить, що немає на світі воїнів сильніших за українських. Адже в наших жилах тече козацька кров, яка пробуджує в нас неймовірну силу волі та духу. Завдяки нашим янголам-охоронцям, Збройним силам України, ми бачимо світле майбутнє нашої великої нації, яке незабаром засліпить нашого нікчемного ворога. Слава Україні та її героям! І нехай наші воріженьки згинуть, як роса на сонці!